Підрозділи ударних дронів, створені в рамках батальйонів та бригад, щодня та щоночі нищать, палять, громлять ворога. Один із дронів, якого дуже бояться окупанти – гексакоптер або Баба-Яга, як називають його росіяни. Працює він лише вночі через велетенські розміри та шум під час польоту. Зате може нести і скидати на голови окупантів 4 міни калібру 82, що в одну з ночей на сході і продемонстрували бомбери нашій знімальній групі. Ольга Калиновська далі. Це вистріл з РПГ, переділений під дрон камікадзе, кумулятивний. От, теж це для гексакоптера, воно теж кумулятивне, але тут вже побільше пробиття. Вони жартома називають цей склад лабораторією Аль-Каїди з єдиною суттєвою різницею. Ці боєприпаси ручного збирання якраз і призначені для знищення терористів, російських окупантів, хто прийшов на українську землю руйнувати, калічити, вбивати. Отож, осколочний є. Боєприпас. Вони б і раді використовувати штатне БК, каже головний сержант, але його поки що немає. До жодного з дронів. Відтак сапери підрозділу змушені чеклувати над тим, що є, перетворюючи міни та гранати на саморобні вибухові пристрої, постійно експериментуючи та вигадуючи щось нове. Ну, то часна компанія печатає теж на 3D-принтері, тобто готовий боєприпас для FPV-дрона. Сюди вставляється електродетонатор, от є поражаючі елементи. Деякі боєприпаси підписані. Традиція закладена ще з початку війни. Ми теж, у прямому сенсі слова, докладаємо руку до СВП, які полетять на голови окупантів. Готуємо подарунки. Сумки зробили. Все, дивіться, там, щоб гарно палало. Бомбери висуваються раніше. Щоб підготувати пташок до нічних польотів, ми виїжджаємо на заході сонця. Частину дороги їдемо зі світлом. Ближче до передового краю водій переходить на нічник. Важко їздити без фар. Цієї ночі небо темне і зоряне. Майже таке, як у більшій частині України. З єдиною різницею. Час від часу по ньому літають гучно падаючі снаряди. Чи в небі Донеччини літають снаряди? Щойно ми чули приход. Спершу бачимо, як летить снаряд, потім ми чуємо звук. Ну, буквально через 5 секунд, 5-10, в залежності від снаряду, чуємо прихід. Величезний екран та два пульти. Гексакоптером керують двоє. Пілот відповідає за політ пташки, спрямовуючи її куди потрібно. Оператор керує камерою та скидами. Лише злагоджена та синхронна робота цієї пари приносить результат. На початках було складно, ну так як там зроблено, чим чаще виїжджаєш, чим частіше виїжджаєш, так як ну і вже то з кожним разом все легше і легше. Доки бомбери розбираються з апаратурою, в іншій кімнаті Форд підіймає Мавік. Робота дуже швидка, тобто за пару хвилин ми вже знаходимо ціль. Ти бачиш, внутрі забились. Скільки? Я 4 насчитав. Бомбери терміново піднімають гексакоптер. Він уже начинений подарунками. 4 міни калібру 82 летять до місця, де виявили ворожу піхоту. Львів ледь торкається чутливих джойстиків. Керувати гексою потрібно обережно. Дрон важкий і чутливий до вітру та ребу. Станції радіоелектронної боротьби. Отут от тусується один. І от ці от, це два тіпа. Висота? 80. Будьте готові робити спрос. Плюс. Давай. Перший. Я далеко ушел. Зайди. Есть! Давай, есть, есть, есть. Попробуй вот сюда. Да, вот, пішов один. Пішов. Ціль, куди саме скидати міни, бомбером вказує Форд, оператор Мавіка. Маленький дрон, оснащений тепловізором, краще розпізнає об'єкти на землі. Крім окупантів, які зачаїлися у бліндажах, бійці помічають техніку. Авто, яке, вочевидь, привезло піхоту на ротацію. Ми стопудово задвусотили двох осіб. Третій був 300-й, тобто він єлі куто лягав. Тобто на перший раз дуже
Добре. Гекса, порожній та легкий, швидко повертається на базу. Сьогодні небо достатньо темне, але ми точно почуємо, коли Гекса буде прилітати, тому що його звук практично нічим неможливо переплутати і неможливо, головне, не почути. Марті з Сергієм чекають на приземлення гіганта в укритті. Зліт та посадка – найнебезпечніші моменти у роботі з цим дроном. Швидка заміна акумуляторів, їх вистачає на один політ, та акуратний підвіз мін. У Марті рука вже набита. Він усе робить швидко та вправно. Зараз команда поступить, що все готово. Виносимо, вмикаємо батареї і активуємо боєприпас. Окупанти називають його Баба-Яга і не знають, куди тікати, коли Гекса наближається. Рев його пропелерів дуже чути у тихому нічному небі. Зрозуміло, що коли над тобою літає така дура велика, це дуже морально давить. Ти можеш просто в пространстві потерятися, плюс це ніч. Збити свій дрон у темряві практично неможливо. Можна заглушити ребом, але і з цим пілоти гіганта вже навчилися боротися. Туди ж, на правий угол, так? У ході другого польоту на Чорнобаївку бомбери намагаються розтрощити бліндаж, де ховаються окупанти та знищити авто. Але результати впольованого перевершують всі їхні очікування. Третє. Далеко. Ні. Далеко. Туди, де є втора. Ого! А що це таке? БК. БК попало. Ах, фіг. Красавчик. Там хто був, їх покосило тут. Та полюбас. Ну просто їх не видно, що вони біжать. Марті з Сергієм зустрічають переможця, щоб перевірити камеру, яка при зміні висоти чомусь втрачає різкість. Підкрутити гвинти, традиційно замінити акумулятори. Гексі сьогодні ще працювати і працювати. Попереду ще вся ніч. З Донеччини Ольга Колоновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. І більше про ударні дрони та роботу бомберів 57-ї мотопіхотної бригади Ольга Колоновська розповість у невигаданих історіях. Сьогодні в телевізійному етері одразу після підсумкового випуску новин. І також традиційно на YouTube-каналі 5-го. Ну і ми нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для ЗСУ. І усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач 5-го за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародним платіжною системою PayPal. Це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Російська столиця знову зворохоблена. На болотах завили про нову атаку на Москву. На місто летіли безпілотники, про це волає Міністерство оборони Московії. Ну, а далі там увімкнули свою пропагандистську методичку. Розповіли старі казки про своє ППО, яке буцімто все збиває. Але наскільки воно вправне, ми вже не раз бачили, коли дрони гатили просто по центру Москви. Українські пілоти розпочали тренування на шведських літаках «Gripen», таке заявив президент України Володимир Зеленський з робочим візитом у Швеції. Він уже мав зустріч із прем'єром цієї країни, спілкуватиметься Зеленський із представниками парламенту, а також найбільших політичних партій Швеції. Переконуватиме додати ці літаки Україні. «Gripen» в українському перекладі означає «грифон». Це винищувач шведського виробництва. Перше у небо такий літак злетів наприкінці 80-х, і він є на озброєнні у кількох країнах. Звісно, у самої Швеції, а ще в Угорщині, Чехії та Південно-Африканській Республіці. Українська влада просила передати «Gripen»и Україні. Міністр оборони Швеції у травні анонсував навчання наших пілотів на цих винищувачах. Літаки «Gripen» – це гордість Швеції. І я впевнений, що «Gripen»и можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування «Gripen»ів за участі українців, наших пілотів, вже почались. І сьогодні ми детально
поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських гріпенів. Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту.